Вже зареєструвалися та кожен отримує свої номери. В Ужгороді на площі Театральній зібралися українці, аби випробувати себе на витривалість, долаючи перешкоди на забігу «Стронг Рейс». Змагання є вже традиційними для Закарпаття, проте цьогоріч вони набули більших масштабів. Ми це організовували у Виноградові, у нас є своя траса. Віктор Микита запропонував провести цей забіг в Ужгороді. Вони нам дали всю підтримку, яку ми в них запросили. Перешкоди будуть як загальні типу колючки, так і буде щось нове. Це руколази з кільцями, де треба буде досить бути підготовленими. Це буде стояти краз, який просто треба перелізти. В парку буде багнюка. Ми хотіли трошки більше дати водних перешкод, але останній тиждень температура нас трошки підвела, вона впала. Відповідно, ми турбуємось про наших учасників. Вода буде тільки в кінці, перед самим фінішом, і потім буде теплий душ, тому ніхто не захворіє, все буде добре. Зараз активно триває підготовка населення до національного спротиву, тому кожен охочий міг випробувати себе, долаючи перешкоди різного рівня складності. Головна мета цього заходу – об'єднати молодь, по-перше, в здоровому образі життя, в тому, що потрібно над собою працювати, підтримати наші Збройні Сили, адже ми повинні бути готові завжди стати до оборони, стати в ряди Збройних Сил України і підтримати наших військових. Тому важливо і мені в тому числі своїм прикладом показувати для молоді, що вік – це не перепона. Незалежно від того, скільки тобі років, ти повинен над собою працювати, завжди бути на позитиві і працювати на перемогу. Учасників у цьогорічному забігу близько 300. Серед них – представники Закарпатської ОВА, Національної поліції, військові, спортсмени та українці, що вирішили долучитися до заходу. На Строк Рейс перший раз. До цього дуже багато було забігів. Спартан Рейс, гонка націй, дика гонка. Да, здесь еще первый раз еще не пробовали, хотели посмотреть, как будет проходить мероприятие, какая организация и какие препятствия. Да и в целом уже все соскучились очень, потому что очень давно уже ничего не проводилось. Для нас дуже важливо любі події, тому що ми беремо участь не тільки у своїх видах спорту, а так як є якісь нові перешкоди, нові марафони, нові забіги. Ми робимо для нашої сім'ї завжди виклики, тому що ми не можемо жити спокійно. І навіть неділя, недільний день, сімейний відпочинок, ми проводимо його завжди у спорті. Треба робити і показувати правильний приклад майбутньому поколінню, діткам, що треба займатися спортом, розвиватися і двигатися тільки вперед. 3, 2, 1, старт! Тут не було переможців та переможених. Кожен з учасників долучився та допоміг нашим бійцям. Адже всі кошти, що були зібрані, передадуть на потреби Збройних сил України. Учасники стартували кожні 5 хвилин групою по 30 людей. Дистанція у 7 кілометрів. Перешкоди як на суші, так і у воді. Учасники демонстрували справжню українську витривалість. Для мене чому саме складніше це було перейти через мостик на 4. Це для мене було найскладніше. Дуже радий, що мені дали водичку. І дуже радий, що ці гроші допоможуть хлопцям. Дуже цікаво, всім рекомендую. Провірити себе. Це нереальні круті емоції просто.